45-му США скинули ядерні бомби на японські міста Хіросиму і Нагасакі, що досі є однією з найдраматичніших подій в історії людства. Але що стало тому передумовою? Одна з ниточок тягнеться до головної Тихоокеанської бази США – Перл-Харбор і драми, що сталося там напередодні. Рівно 80 років тому японці зненацька нанесли смертоносний удар, хотіли взяти під контроль Південно-Східну Азію. Тоді були потоплені 8 американських лінкорів, загинуло 2403 американські вояки. Японія втратила 64 людини. Драма Перл-Харбору змінила хід історії, як вона вплинула і на наше з вами життя. Історичний детектив розкаже Олександр Мельников. Напад на Перл-Харбор. День, який переписав хід Другої світової війни. Вона стала саме світовою війною після початку Перл-Харбору. Як 80 років тому японці відправили на дно американський флот. Це вважається найбільша поразка американської розвідки в історії. Чому Сполучені Штати допустили удар по Гаваям? Секретна змова чи провал розвідки? Американці взагалі-то знали, що готується напад з боку японців. Та яку роль зіграв Радянський Союз в нападі на Перл-Харбор? Ми розкриємо таємниці. Переможці пишуть історію. Гаваї, райські острови, які асоціюються з відпочинком, розкішними пляжами та серфінгом. Але в 41-му все раптово змінюється. Тут розгортається одна з наймасштабніших битв в історії. Грудня 1941 року тропічну ідилію розриває серія вибухів. Під ударом американський Тихоокеанський флот на військовій базі в Перл-Харбор. Це була найбільш несподівана та відчайдушна операція Японської імперії проти США, яка перепише хід історії. Але як сталося, що наймогутніша країна світу зазнає нищівного удару і нічого не зможе зробити? І що насправді приховують американці? Ми привідкриємо невідомі сторінки Другої світової війни, які і досі лишаються загадкою. Не пропустіть! 6 ранку. Японські літаки злітають з авіаносця і направляються до Перл-Харбор. 353 літаки в дві хвилі. По 170, по 180 літаків, невеличкі бомбардувальники на Камічі, які могли злітати з палуби авіаносців. Менше ніж за 2 години вони починають найзухвалішу та стрімку операцію на морі. Ніхто не гадав, що на такій відстані, там в тисячі міль морських, прийде японський флот і розбомбить цю базу. 800-кілограмові бронебійні бомби та торпеди одна за одною влучають у цілі. На дно йдуть американські кораблі, серед них лінкор «Аризона». Бомба влучає просто у відсік з боєприпасами. Корабель злітає в повітря, забравши із собою 1100 американських моряків. Це майже половина від усіх втрат у Перл-Харбор. Японці знищують майже 200 літаків на землі та 21 корабель відправляють на дно або важко пошкоджують. Приблизна кількість втрат американців – 3500 осіб. 2400 осіб – це військові, інші – це цивільні. Втрати з японської сторони мізерні. Взагалі японці не розраховували, що вони втратять цього 29 літаків. По всім розкладам, декілька разів вони робили свої штабні навчання. Втрата приблизно 2 авіаносці і приблизно половину літаків. Це був тріумф Японської імперії і шок для Америки. Вже наступного дня президент Рузвельт оголошує про вступ США у Другу світову війну. З непохитною рішучістю нашого народу ми обов'язково переможемо. І хай нам допоможе Бог. Та 80 років по тому залишається відкритим питання. Чи знали в американському уряді про атаку, яка готується? Але якщо інформація була, то чому не попередили? Загадка Другої світової війни. Розсекречені архівні матеріали допоможуть розкрити таємницю часів Другої світової війни і дізнатися правду про Перл-Харбор.
Рік до нападу японців. У Європі розпал війни. Тоді як в США все ще дотримуються нейтралітету. Та це ненадовго. У Тихому океані свої амбіції демонструє Японія. Її мета – домінувати в регіоні. Усе, що стоїть між США та Японією, американський Тихоокеанський флот, який базувався на Гавайських островах, майже в 4000 кілометрів від материкової частини країни. Єдиним викликом можливим для Японії на 41-й рік – це були Сполучені Штати. Японія не мала ресурсів для ведення затяжної війни, і ось і було прийнято це рішення. Саме Перл-Харбор стає легкою мішенню. Та Вашингтон взагалі не розглядав Японію як реальну загрозу. Цей напад був зроблений без оголошення війни, підло. Тобто Америка не готувалась до війни з Японією. Але перші тривожні дзвіночки з'явилися задовго до нападу. Американці мали надсекретну розробку під назвою «Магія». Технологія, яка дозволила зламати шифровані послання з Японії, одне з яких було для японського консульства на Гаваях. Їм ставлять завдання з'ясувати точне розташування кораблів американців. Ті японці, військові аташе, до речі, які були в Перл-Харборі тоді на цих островах, вони фотографії передавали в Токіо. І за цими фотографіями японці орієнтувалися. Але чому за кілька місяців до нападу розвідка не повідомила військових та головнокомандувача Перл-Харбор про шпіонаж з боку Японії? Насправді, це проблема була Сполучених Штатів, яка і зараз, до речі, не подолана. Тоді вона була величезна. Був величезний розрив між розвідкою і збройними силами. І оце відсутність комунікації плюс політичне керівництво. 25 листопада 41-го японський флот починає рухатися в бік Гаваїв. Ще одна загадка, чому таку армаду не помітила радянська розвідка прямо під носом? Чи все ж помітила, але не повідомила Вашингтон? Остров Ітуруп, біля якого безпосередньо збиралися всі ці кораблі, які потім здійснили авіаційний напад на Перл-Харбор, це сучасна територія Російської Федерації. Тому є така версія, що Сталін знав, але він не попередив Рузвельта. Чому? Бо він хотів тягнути Рузвельта у Другу світову війну. І він знав, що тоді можна розраховувати і на військову допомогу американців і в Європі. За день до нападу американські літаки помічають рух японських кораблів поряд. Розвідінформація з цих літаків, вона попала в американський штаб, але той вважав, що це щось не таке серйозне. 7 грудня стає зрозуміло. Американську розвідку спіткав найбільший провал в історії країни – День ганьби. До того ж, американці аж ніяк не очікували, що ворог прийде з неба, а не з води. Японці вперше використали тактику нападу палубних літаків з авіаносців. Це було небаченим на той час маневром. Ця операція дуже унікальна, тому що це вперше в історії. Весь флот авіанесущий, 6 кораблів Японії були задіяні в цій операції. Та є ще одна дивна деталь. На Гаваях мали бути одразу 4 авіаносці США. Японці робили ставку на їх знищення, тим самим завдавши Америці нищівного удару. Втім, щось пішло не так. За 2 дні буквально перед тим американські авіаносці вийшли. Таємно, вони не змогли цього встановити, і коли вони напали, вони вже, скажімо, вилетіли на бухту Перл-Харбора, вони побачили, що цих авіаносців там немає. Невже хтось хотів втягнути США у війну за будь-яку ціну? Є такі версії, да, що Сполучені Штати знали, і вони, так би мовити, використали цей момент для того, щоб вступити в Другу світову війну. Якщо і так, то це міг зробити лише той, хто знаходився у найвищих урядових кабінетах США. Оточення Рузвельту, яке було зацікавлено в тому, щоб американський контингент був висаджений в тій же Європі, вони створили умови для того, щоб ця трагедія відбулася. Так чи інакше, Америка вступає у глобальне протистояння. США знадобиться півроку, аби відновитися і вдарити по японцях. Японія явно недооцінила потенціал військово-промислового комплексу Сполучених Штатів. І японське командування, воно вважало, що ця війна десь буде тривати півроку. Максимум. Більше того, Перл-Харбор стане початком кінця для Японії. Через 4 роки після нападу США скинуть ядерні бомби на Хіросіму та Нагасакі. І Токіо капітулює.
кращої нагоди, ніж потім пояснити і американцям, і всьому світу, що це помста за Форт-Харбор, не було. І тому у них навіть є оце прислів'я «Remember 7 of December», тобто пам'ятає 7 грудня. У Вашингтоні таки проведуть слухання через провал у Перл-Харбор. Підозри падуть на самого Рузвельта. Втім, ані про вину президента, ані інших урядовців так і не доведуть. Рузвельт знав про дату і місце нападу японців. Тому що він обладав матеріалами перехоплень шифрувальної служби. Ну, справа в тому, що розшифрування цих перехоплень були зроблені тільки в 1942 році. Утримати та інтерпретувати дані, а тим більше скласти увесь пазл, справа майже не здійснена у той час. Фатальну роль зіграв цілий ланцюг помилок та банальна недбалість політичної та військової верхівки США. Це вважається найбільша поразка американської розвідки в історії, військової. Тому що вона призвела до одномоментного знищення майже всього Тихоокеанського флоту. І найгірше, що це була дуже велика моральна поразка. Японці розбудили сплячого гіганта, вважаючи, що дракон зможе перемогти. Та, схоже, вони недооцінили противника. І це стало фатальною помилкою, яка врешті призведе до поразки Японії у Другій світовій війні. Олександр Мельников, «Факти тижня».